У Кривому Розі зараз відкриваються меморіальні дошки воїнам, полеглим у ході АТО. Але є герої, чиї життя обірвалися під час іншої війни – афганської. Серед таких – Володимир Лашкул. 19-річним юнаком Володимир був призваний в армію і потрапив до Афганістану. У 20 років його життя обірвалось. Для рідних це болюча втрата. Їхнє горе безмежне, скільки б часу не минуло. Жаль, звісно, що немає ребят. Дуже молоді хлопці. Жалко, що мами немає, папи немає. Всегда ми ждали, ну, не дождались. З теплом згадують Володю його друзі. Усі як один говорять, що був він добрим і чуйним. Такий лагідний, добрий був хлопець. Дуже вирізнявся з останніх. Дуже спокійний був такий, дружелюбивий. Ми з ним добре товаришували. От, дуже прикро, що такої доброї людини не стало. Ті, хто прийшов війну, в мирний час ніколи не полишають бойових побратимів і прагнуть, щоб пам'ятали кожного загиблого. Ми проводимо патріотичне виховання молоді, уроки мужества, допомагаємо сім'ям погибшим, вдовам, допомагаємо інвалідам, воїнам, афганцям, учасникам бойових дій, оздоровлення, допомогу в сімейних проблемах, житлових проблемах, ну, во всіх, всестороння допомога. Забота, внимання. Це задача кожного афганця – допомагати нашим бойовим товаришам. Меморіальну дошку на стіні закладу, де навчався Володимир Лашку, було відкрито за сприяння Жовтневого райвиконкому. 20 років. Молоді хлопці могли багато зробити для нашої України. І сьогодні у нас теж непросте час. Сьогодні приходиться захищати нашу країну на востокі України. Світла пам'ять всім афганцям погибшим. І, звісно ж, Володимиру Лашку. Пам'ять про героя вшанували хвилиною мовчання. Присутні поклали квіти до меморіальної дошки.